Єдиний шлях – виграти війну. Ми маємо повернути собі перевагу над ворогом в організації управління, яка була у нас на початку російського вторгнення. Російська армія має над нами величезну чисельну перевагу. Перевагу в кількості озброєння, насамперед засобів ураження. І має певні, на жаль, переваги в організації управління на вищому оперативному і стратегічному рівнях. Російська Федерація має перевагу в чисельності населення в Україну як мінімум в 5-6 разів. І, звичайно, має значно більший мобілізаційний потенціал. Тому очевидно, що у нас не може бути достатньої кількості людей в цих умовах, коли ворог провів мобілізацію і активно проводить додаткові хвилі прихованої мобілізації, поповнює системно свої війська. Тому очевидно, що ми не можемо протиставити ворогу чисельність. Очевидно, що не можемо протиставити і чисельність боєприпасів, оскільки Росію забезпечує також і Північна Корея, Іран, які руками Росії, головами російських солдат ведуть свою війну проти Заходу і таким чином забезпечують Путіна для цих цілей. Нам потрібні зміни, щоб досягти перемоги. Нам потрібні переваги у якості. У нас немає переваги в чисельності, в жодному компоненті. У нас є перевага виключно в якості. Її треба реалізувати в якості наших людей, в їхньому інтелекті і мотивації. Це потребує насамперед не кількості. Це потребує якісних організаційних та управлінських рішень. Це потребує чіткої стратегії, яка була пов'язана з тактикою та організацією. І таким чином ми маємо повернути собі перевагу над ворогом в організації управління, яка була у нас на початку російського вторгнення. І зараз, на жаль, ворог цю перевагу у нас забрав. І тепер нам треба її відновити. Тому якість людей на полі бою, реалізація якості людей на полі бою, реалізація якості тактики на полі бою можна забезпечити виключно у зв'язці зі стратегією, з організацією і застосуванням військ. Це потребує системних рішень. А це у нас завжди у державі велика проблема. Військові експерти говорять, що частину Східного фронту вдалося стабілізувати саме за рахунок підрозділів Азову. Мене запитують, чи можна азовізувати мобілізованих 50 років? Не можу одразу масштабувати якусь одну модель. Насправді в цьому немає і потреби. У нас є достатньо велика кількість боєздатних частин. Вони боєздатні за рахунок того, що так як у 12-ї бригади Нацгвардії Азов є кістяк командирів, сержантів, знизу до верху, на всіх ланках управління, які мають досвід, мотивацію, компетентність і які працюють як колектив насамперед. Звичайно, що азовізувати відразу все, всю армію неможливо. Тому, що для того, щоб цю модель масштабувати, є основне обмеження – це кількість командних кадрів. Боєздатність армії створює не кількість мобілізованих, а якість командного складу. Можливість реалізувати якості цього командного складу завдяки організаційним і управлінським рішенням. Так от, нам потрібно зараз в армії масштабувати всі наші успішні, боєздатні, ефективні військові з'єднання, включити до їхнього складу певну кількість менш боєздатних з'єднань, особливо знову сформованих. Оскільки вище командування формує нові бригади абсолютно без розуміння взагалі, що таке боєздатність і за рахунок чого вона створюється. Нам треба до складу Азова включити кілька бригад. Так само треба включити кілька бригад до складу інших боєздатних з'єднань. 3-ї штурмової бригади, бригади Хартія, 80-ї десантно-штурмової бригади, 93-ї, 92-ї механізованих бригад. Тобто нам треба доєднувати туди, де є якісне управління, максимальну кількість людей і озброєнь. У нас є достатня кількість боєздатних бригад, які можна, потрібно масштабувати до масштабу дивізій. З тими самими командирами просто збільшити. Вони будуть командувати не просто батальйонами, а будуть командувати ще кількома бригадами. 2-3 бригади додатково. Для того, щоб підняти рівень боєздатності 2-3 бригад, у того ж Азова вистачить кадрів. І у інших бригад боєздатних вистачить кадрів. На всю армію одразу ні. Це тривалий процес. Тому нам потрібно масштабувати успішні моделі ведення бойових дій. Там, де фронт можуть тримати, де є якісна організація бойових дій, там треба посилювати, не давати сточувати. І ситуація на фронті миттєво зміниться. А що ми зараз бачимо у Покровську? Там воює величезна кількість новосформованих частин.
Це безперервна суцільна пожежа, відсутність управління організації, взаємодії, злагодженості, яка ще тільки погіршується неадекватними рішеннями військового командування. Ну не можуть солдати виконати всі ці смуги, стрілочки на карті, якщо вони не є колективом. Нарядити людей у військову форму і дати їм автомати з лопатами – це не значить побудувати бригаду. На жаль, наші генерали цього не розуміють, тому що вони не усвідомлюють, що таке організація роботи мобілізованої армії. Вони постійно людям ставлять такі вимоги, ніби всі, хто приходить в армію, це якісь супермотивовані контрактники, які в мирний час обрали собі військовий шлях. І звичайно, що такий неадекватний підхід до мобілізації людей українського керівництва насамперед ставки Верховного Головнокомандувача призводить до проблем з мобілізацією, до великих втрат, які ми не встигаємо відновлювати. Тому нам потрібно покращити якість управління і організації на тактичному рівні, на оперативному рівні, масштабувати успішні бригади. І з досвіду цих успішних бригад побудувати систему оборони на всьому фронті. Це можна зробити дуже швидко. Це не потребує ніяких додаткових витрат з бюджету. Це єдиний шлях виграти війну. Такі справи. Напишіть в коментарях, що особисто ви думаєте з цього приводу. Я дуже попрошу вас не забути поставити вподобайку цьому відео і всім іншим відео, які ви переглядаєте на нашому каналі. Якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться, будь ласка.